Заодно перевіримо, хто не спить, хто на занятті. Тому, відповідно, енергія, яка відповідно буде передаватись, тобто ось ця напруга, вона далі відповідно буде йти в навантаження, і фактично ось цим LC-фільтром вона буде фільтруватись. І в результаті у нас на навантаженні форма напруги в навантаженні, вона буде, ну, умовно кажучи, якоюсь ось такою. Тобто під час імпульса у нас вихідний струм і вихідне навантаження будуть трошки збільшуватись, а відповідно потім, за рахунок того, що енергія у нас в цих індуктивних елементах буде накопичуватись, то відповідно струм навантаження буде підтримуватись майже на тому ж самому рівні, поступово будуть розряджатись конденсатор, і відповідно напруга буде трошки у нас спадати. Ну і таким чином ми будемо мати ось таку майже стабільну вихідну напругу за рахунок того, що ось ті імпульси, які ми подали на вхід, вони будуть ось цим LC-фільтром фактично, скажімо так, тільки давайте краще нарисую. Так, а то я нарисував вже, як повністю буде заряджатись до максимальної напруги. Насправді тут напруга у нас буде якоюсь ось такою. Якщо ми хочемо збільшити цю напругу, то ми просто повинні збільшити тривалість імпульса, і тоді у нас напруга, середнє значення напруги за період, воно буде підніматись вище. Тобто в залежності від відносної тривалості імпульсів управління, напруга на виході буде або зростати, або спадати. В найкращому випадку, коли ми просто відкриємо затвор на максимум, то ми на виході отримаємо напругу, яка буде дорівнювати вхідній. Тобто ми отримаємо тоді просто ось таку фіксовану вихідну напругу. Зменшивши тривалість імпульсів до нуля, ми отримаємо нульову напругу. Ну а відповідно, змінюючи тривалість імпульсів від нуля до 100%, ми будемо змінювати вихідну напругу від нуля до максимального значення, яке буде дорівнювати вхідній напрузі. Тому, ще раз повторюсь, найбільш важливими для нас є саме ось ці контури. Тому що напруга і струм в цих контурах, вони будуть змінюватись стрибками. Тобто, контур постійного струму, вхідний контур, у нас, це не складна задача, це простий постійний струм. Просто вибираємо ширину провідника таким чином, щоб вона це довільняла по струму. Вихідний контур, контур навантаження, це теж, відповідно, не складна частина. Тобто, тут, в принципі, протікають постійні струми, складного тут нічого нема. А ось контур змінного струму ключа і вихідного випрямляча, тобто ось цей контур і ось цей контур, ці контури працюють з імпульсними струмами, з імпульсними напругами, і в результаті вся увага повинна бути зосереджена саме на цій колі. Що в результаті призводить до того, що ці кола треба врахувати? По-перше, треба, відповідно, розміщувати компоненти, ось ці, давайте подивимося, ключ силовий, діод, дросель, причому неважливо, де вони, в якій схемі використовуються, вони однакові. Силовий ключ, дросель, діод, відповідно, і вхідний, вихідний конденсатори. Треба розміщувати якомога ближче один до одного. Зверніть увагу, як розміщуються ось тут ці компоненти. Це приклади з, скажімо так, якоїсь друкованої плати. Ця стаття була, стаття в одному з журналів, електронні компоненти, здається. Звідти я взяв ці відповідні рисунки. Зверніть увагу, ось у нас вхідний конденсатор. Давайте я ось так буду замикатись. Вхідний конденсатор. Ось у нас силовий транзистор. От він у нас. Ось у нас зворотний діод. Ось він у нас. Дросель. І вихідний конденсатор. Вихідний конденсатор. Вхідна напруга подається десь ось тут, і вихідна напруга знімається десь ось тут. Зверніть увагу, наскільки
щільно розміщені ці компоненти. І яким буде контур, наприклад, ось цей. Це вхідний ключ діоду. Давайте подивимося. Я зараз відповідно це нарисую. Ось у нас це вхідна. От у нас струм іде ось таким чином. Потрапляє в дросель. І замикається через діод. Тут стоп, тут контур ключового каскада, тут фактично у нас він не так буде проходити струм. Струм у нас буде проходити ось таким чином. Тому що цей діод буде використовуватись тоді, коли у нас ключ замкнутий буде. От, тобто буде... Запитання. А чому затвор транзистора він не задіюється? Чому на нього не подається? На нього подається. Тобто тут є відповідно провідник, також просто він не показаний. Він інформаційний, більше інформаційний, він не силовий. І в результаті тут просто показана лише силова частина скрині. Так що він, звичайно, використовується. Ну, якщо подивитись, наприклад, на реальні плати. Зараз завантажиться. От, то на затвор силового транзистора відповідно подається напруга через драйвер, так званий, який узгоджує рівні, узгоджує потужності з, наприклад, мікроконтролера, з виводу мікроконтролера. Тому що напряму з мікроконтролера живити затвор силового транзистора не можна. Силовий MOSFET транзистор має вхідну ємність, яку треба відповідно перемикати, заряджати, відповідно розряджати, і під час включення-виключення будуть протікати досить великі імпульсні струми по затвору. От, і в результаті вивод мікроконтролера такий струм може просто не видати. Він може або згоріти, або транзистор може не відкритись. Тому використовують обов'язково спеціальні мікросхеми драйверів. От, які фактично в певному сенсі можна сказати як підсилювачі струму, тобто вони можуть підсилити струм і включити силовий транзистор. От. Зараз секундочку. Я ще краще схему покажу. Загально. От. Тобто ось у нас, ну це перетворювач не такий простий, як я показую на слайдах, ну тим не менш. От у нас є силовий транзистор, от це ГАН-транзистор. Так, секундочку подивлюсь. Ні, це не ГАН, це в принципі MOSFET. Ну, не суть важливо, в принципі, який транзистор. От, суть в тому, що от у нас у нього, да, це MOSFET. От у нього є затвор, да, гейт, ось він у нас. Є, відповідно, сток і сток, drain and source. Відповідно, ось ці сигнали управління, high, low, вони йдуть із драйверів. От, відповідно, у нас схеми драйверів зараз відкриються. От, іде сигнал на затвор, гейт. Ну, і, відповідно, зверніть увагу, тут у нас сам по собі драйвер, він може бути досить такою великою, досить складною схемою, де сигнал самого контролера подається ось просто на ось ці два виводи. Тобто, це загальний провідник земля, а це, відповідно, сигнал, який йде з мікроконтролера. Цифровий сигнал, нулик або одиничка. От, там, відповідно, він проходить через певні елементи, тобто в даному випадку це опторозв'язка, потім, відповідно, мікросхема спеціальна драйвера, потім ще, відповідно, певні додаткові обмежуючі резистори і таке інше. Тобто, насправді, для того, щоб керувати силовим транзистором, ну, треба, як то кажуть, видумувати ще, відповідно, додаткові рішення, які дозволять це робити. Ну, це, відповідно, це таке. Тобто, це вже окрема задача. Тобто, в принципі, ця схема, вона просто не показується на тих слайдах. От, а як це виглядає в реальності? Тобто, якщо дивитись, а, ну, от, зверніть увагу, бачите, я
виділив тут провідник. Що це у нас за провідник, до речі? А, це загальний провідник я виділив. Виділення тоді. І покажу приклад одного із силових транзисторів. Тобто ось у нас силовий транзистор. Він лежить знизу нашої друкованої плати. Таким чином вставляються отвори і притискаються до плати знизу. І от у нього, відповідно, ось це схема драйвера. Тобто, ось те, що синенький полігон ви бачите, ось такий, це, відповідно, драйвер конкретно одного силового транзистора. Тому тут провідник, який подає напругу на затвор, він є, звичайно. Просто він не показується для того, щоб показати саме особливості силової частинки. От. Так от, повертаючись до самої схеми, тобто, як я вже сказав, напруга у нас подається на вхід, тобто ось у нас, відповідно, коло протікання струму буде, дросель, вихідний конденсатор, і струм буде повертатись і замикатись ось таким чином. Тобто ось це буде наше коло проходження ось цього імпульсного струму. От, відповідно, друге коло, яке теж буде важливим, це у нас коло вихідного випрямляча, тоді, коли ключ буде розімкнутий. Це, відповідно, коло буде, тут правильно нарисовано, ось таким, діод, дросель, вихідний конденсатор. В даному випадку це коло буде воно тут меншим, звичайно, давайте нарисую його іншим кольором. Ось у нас діод. Дросель і вихідний конденсатор. Менше за площею зробити вже фізично неможливо, да? Тому що сам по собі транзистор має досить великий корпус. Дросель, якщо це силовий дросель, він теж має розмір корпуса не дуже маленький. Ну, тим не менше, в даному випадку ми мінімізували ось ці контури для імпульсних струмів. Де будуть тут у нас розміщуватись вхідні роз'єми? Вихідні роз'єми. Якщо це, наприклад, буде просто окрема плата перетворювачем. А далі, відповідно, вона буде підключатись уже до якоїсь іншої плати. Тобто, яка буде довжина ось тут, нас уже, в принципі, особливо не цікавить. Да? Тому що струм, який буде протікати ось тут, він буде постійним. Да? Тобто, і площа ось цих контурів, і ось цього контура, вона є неважливою. Найбільш важливим є саме ось ця площа. Площа контура, де будуть протікати імпульсні струми і де буде, відповідно, формуватись ось ці імпульси напруги. От, тому, коли ви будете розробляти джерела живлення імпульсні, то дуже звертаю вашу увагу на те, що ось цей елемент треба мінімізувати за площею контурів, які вони утворюють. Дивлячись, відповідно, на ті плати, перші плати, які розробляють наші здобувачі, от, і, відповідно, аналізуючи, відповідно, ці плати, от, досить часто ось ці нюанси, пов'язані з трасуванням імпульсних джерел живлення, вони студентами не враховуються. Тобто я бачив вже декілька плат, от, причому ці плати робились вже після того, як вони прослухали курс, але там було досить багато зауважень саме до джерел живлення. От, тому пам'ятайте про це. Ще раз повторюсь, це досить важлива частина вашої плати. Якщо ви хочете, щоб ваша друкована плата була електромагнітно сумісною і пройшла тестування, то ось ця частинка джерела живлення на платі, вона повинна бути зроблена якісно. От, при неякісному розміщенні, тобто якщо ви цей дросель розмістите десь ось тут, умовно кажучи, да? Чи силовий транзистор розмістите якось ось тут, і у вас будуть такі великі контури, то з великою ступінню ймовірності вона не пройде сертифікацію. От, тому, так, що це не вимикається. От, тому на це звертайте увагу. От, якщо ми говоримо про наступну частину заземлення, скажімо так, елементів, то в багатьох випадках, я думаю, ви бачили на схемах, що заземлення рисується якимось таким незрозумілим чином. Да? Тобто не просто там з'єднали все разом і все, а показується якимось чином у вигляді ось таких провідників, які збираються в одній точці. Бачили на схемах джерел живлення таке?
Чи не звертали увагу? Я не бачу, наприклад. Не бачили. Ну, тоді, в принципі, от звертайте увагу. Тобто, насправді, якщо ви бачите якесь ось таке підключення земель, то це не просто так. Тобто, в даному випадку це є важливою складовою, тому що заземлення в джерелах живлення, воно має свої особливості. Що тут варто сказати? Ну, по-перше, земля, яка є загальною для ось цих ключових каскадів, да, тобто випрямляча і, відповідно, силового транзистора, звичайно, вона повинна мати якомога меншу довжину. Ну, те, що ми ось тут і встановили. Да, тобто ось наша земля, да, ось тут, бачите. Діод, вихідна ємність і вхідна ємність. Тобто ось ця ділянка, вона повинна бути якомога меншою, да, за довжиною. Це одне. Друге, відповідно, це те, яким чином підключається у нас датчик напруги. Зрозуміло, що в більшості схем, тобто якщо ми рисуємо ось таку схему, то звичайно тут не показано, яким чином ця схема буде керуватися. Тобто тут не показаний драйвер, це одне. А друге, тут нема датчика напруги і системи управління. Задача будь-якого джерела – це стабілізація вихідного вихідної напруги на якомусь рівні. Тобто, якщо нам треба зробити на виході 5 вольт, то ми повинні видавати чітко 5 вольт. Якщо у нас не буде керування, тобто ми просто виставимо певну тривалість імпульсів, то що може відбутись? При певному навантаженні напруга, наприклад, буде дійсно 5 вольт. А потім навантаження збільшилось. Тобто підключилось додаткове навантаження. Струми і напруги в схемі дещо змінились, і напруга на навантаженні буде вже не 5 вольт, а 4,5 вольти, наприклад. Що нам треба зробити? Нам треба це якимось чином відслідкувати і збільшити тривалість імпульсів таким чином, щоб кількість енергії, яка буде передаватись навантаження, збільшилась пропорційно до ось цього падіння напруги. Тобто замкнути зворотний зв'язок. З курсу аналогової схемотехніки ви вже знаєте поняття зворотнього зв'язку, я сподіваюся. Чи ще не знаєте? Знаємо. Знаєте, добре. Якраз зворотній зв'язок – це подача вихідного сигналу на вхід для того, щоб покращити, скажімо так, властивості схеми. Так от, з точки зору управління, зворотній зв'язок використовується для того, щоб скоректувати сигнали управління, вимірюючи вихідні якісь величини, ну, наприклад, вихідну напругу. От. І тоді, відповідно, вимірявши цю напругу вихідну, порівнявши її з потрібною нам величиною, яку ми хочемо досягти, якщо ми бачимо, що у нас є помилка, ми хочемо отримати 5 вольт, а на виході 4,5, це значить, що у нас помилка 0,5 вольт. В результаті нам тривалість імпульсів треба збільшити на певну величину, да? Яка буде залежати від ось цього дельта, від цієї помилки, 5 мінус 4,5. Тобто, ну, умовно кажучи, на певну величину збільшити тривалість імпульса. От, і тоді схема управління, яка буде підключатись до силового транзистора, звичайно, от, вона буде збільшувати тривалість імпульсів і компенсує ось це збільшення навантаження, залишивши вихідну напругу на рівні 5 вольт. Так от, однією з складових цієї системи управління, тут вона показана як контролер, да, є вимірювання напруги на навантаженні. Ну, зрозуміло, що в найпростішому випадку ми можемо виміряти напругу на навантаженні за допомогою дільника напруги. Як працює дільник напруги, я думаю, ви знаєте. Да? Тобто багато разів вже, я думаю, зустрічали таку схему, де є два резистори, от, і, відповідно, вони підключаються до тієї частини, де ми хочемо виміряти, наприклад, напругу, а середній вивод між цими резисторами подається вже на наш вимірювач. От. Знаючи опори резисторів, ми можемо розрахувати коефіцієнт ділення. Да? Тобто коефіцієнт ділення – це буде відношення у нас ось цього резистора на суму опорів резисторів. Тобто R2 поділити на R1 плюс R2. Це буде коефіцієнт ділення нашого дільника напруги. Зрозуміло, що якщо у нас на виході, наприклад, буде велика напруга, наприклад, 12 вольт, а контролер, АЦП контролера, він буде працювати в діапазоні від 0 до 5 вольт, чи від 0 до 3,3 вольт, то ми не можемо напругу 12 вольт відразу подати на контролер. Нам треба її зменшити пропорційно. Ну і за допомогою ось такого дільника напруги ми зменшуємо напругу
Ну і відповідно можемо узгодити за рівнями. Так от, зверніть увагу, в даному випадку як підключається наш дільник напруги? Він підключається окремим провідничком до точки, де відповідно у нас буде розміщуватись вихідна ємність. Тобто для того, щоб ми вимірювали напругу саме на виході нашої схеми, ми повинні цей дільник напруги підключити неабияк, тобто щоб ось цей вивод не був ось тут десь чи ось тут, а цей вивод резистора підключався якомога ближче до вихідної ємності. Тому що при протіканні струмів по землі на будь-якому провіднику буде падіння напруги додаткове. І якщо ви ось цей резистор підключите ось тут, то фактично ви будете вимірювати вже не вихідну напругу, а ви будете вимірювати вихідну напругу плюс падіння напруги на ось цьому провіднику. І в результаті ваша схема керування буде думати, що у вас навантажені вже 5 вольт, а насправді на навантаженні буде 4,8 вольт. Тому що 0,2 вольта впаде ось тут на цих провідниках землі. А вони будуть враховуватись вимірювачем. Він буде вважати, що там уже 5 вольт. 4,8 плюс 0,2, наприклад. Все 5 вольт, все красиво, а в реальності менше. От, тому підключення ось цього дільника напруги для вимірювання напруги теж є важливим. Якщо ви на схемі бачите ось таке підключення, то це значить, що треба саме так і зробити. От, те ж саме стосується, якщо у нас є датчики струму, в певних випадках ми, наприклад, можемо бачити щось таке, да, силовий ключ, плюс послідовно з ним включається невеличкий резистор на долі ома, шунт так званий струмовий. Так от, зверніть увагу, тут теж є важливим правильність підключення цього датчика струму. Тобто, треба робити так, щоб сигнал з цього датчика струму подавався конкретно з цього датчика. Щоб не було, що, наприклад, у вас буде цей датчик струму підключатись ось у цій точці. І тоді в результаті у вас буде він міряти не просто падіння напруги на датчику, а падіння напруги на датчику плюс падіння напруги ще на ось цій ділянці провідника. От. Тому ці всі питання, як вимірювання в схемах силових імпульсних джерел живлення, так і питання електромагнітної сумісності і мінімізації ось цих контурів є дуже важливими. Ну, для прикладу, я вже якщо відкрив цю схему, то можна показати тут певні нюанси. Так, зараз. Ну, по-перше, от схема живлення, да? Звичайно, що в більшості випадків в сучасному, скажімо так, виконанні вже не використовуються, наприклад, схеми джерел живлення на окремих транзисторах. Да? Тобто, коли ви там самі ставите транзистор, ставите сюди відповідно там додатковий драйвер, ставите сюди відповідно ще якісь елементи. Тобто, як правило, все це вже зібрано в рамках мікросхеми. Да? Тобто, силовий ключ, схема управління ключем. Фактично, це буде просто мікросхема. Ну, діод, як правило, не включається сюди. Да? Це вже я трошки так, щось перебрав. Упс. Ну, умовно кажучи, ключ, плюс ще там певна частина елементів. Виконується у вигляді мікросхеми. Да? Яка містить і підсилювач помилки, і все, що треба. Тобто вона працює автономно, напруга з виходу, вона автоматично подається на дільник напруги, який вже там всередині розміщений, от, ну і таке інше. Тобто, в принципі, сучасні мікросхеми, вони замінюють вже в собі дуже багато елементів, от, які раніше виконувались просто як окремі елементи. Так от, наприклад, ось тут, зверніть увагу, тут використовується велика кількість, як ви бачите, мікросхем таких імпульсних стабілізаторів напруги. От. І в цих мікросхемах все може бути взагалі, наприклад, навіть всередині заховане. А можуть бути мікросхеми, наприклад, на більшій струмі, яких індуктивність, дросель буде зовнішня. Да? І дільник напруги може бути, наприклад, зовнішнім, якщо ми хочемо, щоб ця мікросхема працювала при різних напругах і могла, відповідно, стабілізувати різні напруги. Бачите, тут нам треба напруга плюс 5,4 вольти, нестандартна напруга. Ми використовували мікросхему, яка
може працювати в режимі пониження напруги, і вихідна напруга задається ось цим дільником. Змінюючи коефіцієнт ділення дільника, ми змінюємо напругу зворотнього зв'язку, фідбек, і в результаті напруга на виході буде змінюватись, яка буде стабілізуватись. От. Тому теж, як порада, в наступному семестрі у вас буде курсовий проєкт зі схемотехніки, то використовуйте ось ці знання, які ви отримаєте в цьому семестрі, і, відповідно, в наступному семестрі з дисципліни джерела живлення РЕА, і аналізуйте, відповідно, вашу схему живлення, ваших пристроїв, і вибирайте, відповідну елементну базу, сучасну. От, тому що, крім загальних таких, от, загально, скажімо так, професійних знань, які ви повинні отримати про те, як працюють схеми, да, як працює, наприклад, понижуючий стабілізатор напруги чи підвищуючий, яким чином працює підсилювач потужності в якомусь режимі, ви повинні знати також, а яка сучасна елементна база зараз це дозволяє реалізувати. От, тому що якщо ви будете намагатись реалізовувати, наприклад, якусь досить просту схему на розсипусі, як говорять, то в цьому випадку, ну, ваша схема буде а дорожчою, б вона буде довше розроблятись, тому що це все треба вам буде розрахувати, в вона буде мати більші габарити, і фактично вона буде програвати тим рішенням, які будуть на ринку, ну, які будуть, наприклад, побудовані на сучасній елементній базі. От. Тому ось використання сучасних мікросхем це теж є дуже важливим. От. Тут немає якоїсь окремої дисципліни такої, там, використання сучасних мікросхем. Да? От. Но в кожній дисципліні, відповідно, викладачі будуть говорити про те, що є, відповідно, важливим на даний момент, що є зараз от, state of the art, відповідно, в даній галузі з точки зору використання. От. Тому, якщо ми візьмемо, наприклад, подивимося на ось ці елементи, де вони розміщуються тут на платі і як вони розміщуються, то зверніть увагу, от, наприклад, наша схема ось цього джерела живлення, яке я тільки що виділив. Ось наша мікросхема, ось наш дросель і вихідні відповідної ємності. Це 39, це 44, які будуть формувати вихідну напругу. От. Тобто теж досить компактно, відповідно, все виконано. Це, відповідно, світлодіоди і зворотній зв'язок. Да? Тобто ось наша вихідна напруга, от, постійна вихідна напруга, і ось дільники напруги, ось цей, вибачаюсь, дільники напруги, і ось, відповідно, сигнал зворотнього зв'язку, який він є. Тобто тут компактно і, відповідно, з мінімізацією контурів, відповідно, все розміщено. Те ж саме буде, якщо ми будемо дивитись якісь інші, відповідно, ділянки схеми. Ну, єдине, що тут, ще раз повторюсь, частина елементів, вони, дросель мають внутрішній, всередині вже інтегровану мікросхему, ну, відповідно, не вимагають зовнішнього дроселя. Ну, а ось ця мікросхема, відповідно, дросель зовнішній, вона найбільше струн розрахована. Десь тут ще одне джерело живлення, воно розведене майже так же само, аналогічно до цього. От, тобто це як такий практичний приклад трасування таких джерел живлення імпульсних. Ну, і де, відповідно, їх шукати? В маузері, відповідно, в тому ж самому, у вас є, відповідно, велика категорія IC, відповідно, де є Power Management, Power Supply, відповідно, там ви можете шукати потрібні мікросхеми. Зараз ще поки часу трошки є, да, трошки є ще. Можливо, є питання, поки маузер завантажується. Задавайте. Начебто немає. Чи що? Начебто нема. Начебто нема. Це добре. Якщо все зрозуміло, питань нема. Да, ну, дуже повільно завантажується все під час онлайн-трансляції. Це є недолік, звичайно.
Навіть мені ще не завантажилось. Да. Это видно у нас integrated circuits. Ну, теперь еще півхвилини треба чекати, поки воно завантажиться. От. Що стосується джерел живлення, наприклад, в такій практиці макетування, ви можете використовувати ті ж самі вже модулі перетворювачів напої, тобто на Nicom, наприклад, на Arduino UA вже ви можете просто придбати маленькі платки з розпаяними компонентами, от, які, наприклад, перетворюють напругу з 5 вольт у 3,3. Чи, наприклад, перетворюють напругу з 1,5 вольт з акумуляторної батареї ААА чи АА от, в, наприклад, напругу 3,3 вольти, щоб ви могли живити ваш пристрій від однієї пальчикової батарейки. От, тобто, в принципі, це ну, такі найпростіші випадки, коли ви просто хочете швидко відмакетувати ваш пристрій, ви купили цю маленьку платку, вставили її, вона працює. Ну, коли ви робите реальний пристрій, то зрозуміло, що ви вже схему такої плати рисуєте в Altium Designer і розміщуєте відповідно на вашій платі для того, щоб, звичайно, ну, це було вже професійне рішення. От. Ну і ось у нас тут Power Management ICs. Ну, взагалі теж от, як рекомендація, коли у вас є вільний час і ви не знаєте, чим зайнятися, можете аналізувати ті ж самі там сайти типу Mouser, тому що тут дуже багато цікавого. Ті ж самі мікросхеми, існує величезна кількість різних мікросхем і існують мікросхеми, яких ви, наприклад, навіть, можливо, і не уявляли. Ну, наприклад, там цифрові резистори, да, які змінюються по, опір яких змінюється по інтерфейсу, там і квадрат C. От, чи відповідно спеціальні мікросхеми датчиків, які відповідно вимірюють щось. От. Так, ну і відповідно от, різні напруги, як ви бачите, тобто на фіксовану вихідну напругу, на певний діапазон. От. Так, ми поки що не завантажились. Mm-hmm. Cover, current and power monitors and regulators або power management specialized IC можуть бути. Тобто, в принципі, а може бути ось тут voltage regulators and controllers. Тобто, в принципі, регулятори напруги. Фактично, це будуть наші стабілізатори напруги. Тут тоді меню з вибором повинно бути більш широке. От, ну, от зверніть увагу, LDO, Linear Voltage Regulators, Switching Controllers, Switching Voltage Regulators. Тобто LDO – це Low Drop Output. Low Drop Output – це, відповідно, лінійні стабілізатори напруги, які мають низьке падіння напруги. Тобто дельта напруги між виходом та входом, воно буде невеликим. Тобто, умовно кажучи, якщо вам треба стабілізувати напругу 3,3 вольти, то вхідна напруга у вас може бути 3,7 вольт, наприклад. Тобто падіння напруги буде лише 0,4 вольти, тобто невеликим. У стандартних, відповідно, лінійних регуляторах напруги, от, таких як 7805, дельта напруг повинна бути суттєво більше, більше 1 вольта, а в певних мікросхемах навіть більше 1,5 вольта. Тобто, якщо ви хочете на виході мати 3,3 вольти, то тоді вам на вхід треба подавати цієї мікросхеми напругу 3,3 плюс 1,5, наприклад, ну, тобто 4,8.
чим менше падіння напруги, тим, звичайно, вища ефективність буде. Тому якщо вам треба використовувати прості якісь схеми, такі от лінійні регулятори, то тоді ви вибираєте лише LDO, Voltage Regulators, тобто з низьким падінням напруги, не звичайні лінійні мікросхеми. Ну, зверніть увагу, навіть виробники це розуміють, і фактично у нас LDO регуляторів, їх набагато більше зараз, чим звичайних класичних лінійних стабілізаторів напруги. Ну і відповідно Voltage Regulators, Regulators and Controllers, ну і відповідно тут величезна кількість мікросхем, да? От ви можете вибирати, що ви хочете, ну, наприклад, от Switching Voltage Regulators, TPS, якась мікросхема, ну, давайте відкриємо, подивимося, перше, то кажуть, що попаде. Там буде нарисована внутрішня структура, там будуть нарисовані формули для розрахунку, якщо якісь зовнішні елементи вимагаються. Ну, бачите, step-down, відповідно, це понижуючий перетворювач. І, відповідно, ось схема. Бачите, тут дросель зовнішній. От, однак, вихідна напруга подається, причому, зверніть увагу, бачите, тут навіть на схемі нарисовано ось таким чином. Бачите? Тобто те, що у нас подається з цієї точки напруги. От. Ну і в кінці можуть бути також рекомендації щодо того, як виконувати друковану плату, які корпуси можуть бути. До речі, зверніть увагу, бачите, такі специфічні корпуси, дуже маленькі. От, можуть бути. Так, ну і давайте розмістимо. Бачите, layout, да? Layout guidelines. І дивимося, бачите, відразу навіть є приклад розміщення відповідно компонентів для того, щоб цей перетворювач якісно працював. Ну, фактично, тут витримуються всі ті рекомендації, бачите, дуже близько вихідна ємність, вхідна ємність, дросель і наша мікросхема. Тобто все мінімально за розмірами і з мінімізацією ось цих контурів струни. Тобто саме те, що відповідно ми з вами розглядали. Тобто, як бачите, виробники, вони це, в принципі, теж рекомендують. От, так, ну і в принципі, що стосується, да, ще буквально пару слайдів, я думаю, встигнемо. От, це в певних випадках, якщо вам треба розмістити декілька фільтруючих конденсаторів, от, навіщо це може робитись? Для того, щоб зменшити еквівалентний послідовний опір конденсаторів. Такі параметри, як ESR, я думаю, ви знаєте з курсу елементної бази REA. Чим менше цей ESR, тим менше будуть пульсації на конденсаторі. Тому для того, щоб зменшити ESR, можуть включати декілька паралельно конденсаторів фільтруючих. От, однак в цьому випадку, що варто мати на увазі? Краще, коли у нас конденсатори будуть розміщуватись ось таким чином, ніж так. Чому? Тому що тут у нас в основному струм буде проходити ось таким чином. Да? Тобто ось цей конденсатор, він буде, ну, задіяний в меншій, скажімо так, ступені, в меншому ступені. Тут, відповідно, у нас струм буде мати приблизно однакові довжини контурів, довжини, відповідно, наших провідників. Тому ось таке розпаралелювання конденсаторів, воно є кращим, ніж ось таке. От, і, відповідно, та ж сама рекомендація, що стосується, як я вже говорив, ширини провідника. Ширина провідника повинна бути достатньою для пропускання струму, щоб він не перегрівався. Однак, крім цього, дуже важливим також є ще використання якомога більш широких провідників в ідеалі полігоні. Навіть якщо ми подивимося ось тут, на рекомендації виробника, бачите, він відразу говорить, що вихідний полігон, вхідний полігон і землю краще робити як полігони. Не як провіднички, а як просто полігони. Якщо ми відкриємо ті ж самі наші розведені плати, то тут ви теж побачите, що у нас тут теж земля, наприклад, вона виконується у вигляді полігона. Напруга, відповідно, вона може йти у вигляді, там, тут шар бортом, може йти у вигляді провідника, але ті напруги, які, відповідно, є широкого використання, вони теж
виконуються у вигляді полігонів. Шарі Павер. Ви можете побачити ось такі полігони конкретно для якихось специфічних живлень. Наприклад, от плюс 5,4 вольт. Де, відповідно, замість провідника використовується великий полігон. От, що, по-перше, дає можливість зменшити паразитні параметри цього провідника. І це буде покращувати електромагнітну сумісність от, з однієї сторони. А з іншої сторони, фактично, ви даєте змогу струмам протікати так, як їм зручніше, з точки зору мінімізації ось цих контурів. От, тому більшість силових схем, вони розводяться у вигляді полігонів. Або ж, якщо полігони неможливі, то у вигляді максимально широких провідників. Це покращує, відповідно, їх якість такої схеми. От. Ну і BGA, тоді почнемо вже на наступному занятті. Бачите, ми досить багато часу витратили на трасування силових схем. Ну, я думаю, що ця інформація також є важливою і корисною. І ви багато чого цікавого дізналися з нашої сьогоднішньої лекції. Можливо, питання є по лекції сьогоднішній? Можна питання по реалізації бібліотеки до проєкту? Ну, давайте, в принципі, тоді перейдемо до практики більше. Там... От у вас є до кожного елементу параметри, наскільки я помітив у ваших проєктах. Нам треба всі ці параметри, там, ну, якісь пункти вписувати у бібліотеці. Так. Да. Значить, що стосується параметрів, звичайно, потрібно. От, ну, тут що є важливим? Що є важливим? Зараз знайду методичку. Можливо, це не фінальна версія, ну не суть важливо. От. Так, і відкрию методичку. Так, так, так. Зараз давайте я знайду, секундочку відключусь. Демонстрацію екрану. Буде швидше. Відкрию методичку і тоді відповідно дам відповідь на це питання. Так. От, значить, курсовий проєкт. От, зверніть увагу, що у вас в документації до вашої плати, до вашої схеми, є такий документ, як перелік елементів. Перелік елементів фактично це текстовий документ, який готується на форматці,
з таблицею, яка містить впорядковану інформацію про кожен із елементів вашої схеми, яка записується в латинському латиницею, тобто з сортуванням латиницею, тобто A, B, C, D, E, F і так далі, яка містить згруповані певні елементи, якщо вони йдуть послідовно, з послідовною нумерацією, вони однакові. Наприклад, у вас є 5 однакових резисторів з одним і тим же самим номіналом, і вони одного і того ж самого виробника, то ви можете записати R1, 3 крапки, R5, і це все записати в одному рядку і тут вказати 5, кількість 5 елементів. От. Плюс до цього перелік елементів стандартизований з точки зору того, що там повинно бути в назві компонента. От, тобто зверніть увагу, в методичці розписано про те, які вимоги до переліку елементів, да? Тобто що там повинно бути, бачите? Тобто все це відповідно тут розписано. Є приклади того, як повинен виглядати перелік елементів і таке інше. От. Для того, щоб цей перелік елементів зробити, ну, зрозуміло, що ви повинні дбати про те, щоб все це створювалося автоматично. У нас дисципліна так і називається – автоматизоване проєктування. Багато студентів чомусь не хочуть це робити і роблять перелік елементів вручну. Звичайно, якщо це у вас одиничний якийсь проєкт, і ви ніколи до нього повертатись не будете, можливо, це і має певний сенс, можливо, витратити трошки менше часу. Но якщо ви будете цим займатись постійно, а фактично ви будете робити і курсовики, в наступному семестрі курсовик буде у вас, де ви будете використовувати Altium, ви будете робити випускну роботу. І якщо ви зараз почнете вже робити правильну, нормальну бібліотеку елементів, то той же самий перелік елементів буде генеруватись автоматично. Я не буду зараз робити генерацію переліку елементів, просто покажу, що у нас в Altium Designer, да, видно, є такий пункт, як Bill of Materials. Bill of Materials, англійською мовою, це фактично перелік елементів. Звичайно, Altium Designer буде його генерувати не в стандарті ESKD. Но в Росії є, відповідно, підрозділ Altium Russia. Відповідно, в Україні є теж виробники Altium Designer. І до Altium Designer вже є додаткові, скажімо так, шаблони, які дозволяють оформити перелік елементів по ESKD, якщо ви правильно впишете параметри в бібліотечні елементи. Вимоги до ось цих правильних назв параметрів написані в методичці з лабораторних робіт в другій лабораторній роботі. От вони. Тут вказані обов'язкові designator і manufacture part number параметри, і також додаткові параметри для певних типів компонентів. Тобто, якщо у вас, наприклад, це буде резистор, по стандартам ESKD, зверніть увагу, в таблицю вказується для резистору назва елементу, потужність розсіювання, опір і точність. Давайте я зараз запущу іще текстовий документ, тобто резистор повинен мати такі параметри, ну, вірніше, не параметри, а такий опис в переліку елементів. Назва, опір, назва, вибачаюсь, потужність розсіювання, тобто це за вимогою ESKD. Якщо це конденсатор паризований, електролітичний, то у нього йде назва, напруга, ємність, точність. Якщо це конденсатор,
поляризованим, ну, наприклад, кераміка, то тут теж назва, тільки вже не напруга, а температурний коефіцієнт ємності, ємність, точність. Якщо це дросель, то вказується назва, струм, індуктивність, точність. Якщо це, наприклад, мікросхема, тобто це вже активні компоненти, да, мікросхема, то фактично це вказується назва, може бути також корпус, тому що мікросхеми можуть бути з однаковою назвою, але в різних корпусах. Те ж саме транзистор. Назва, корпус. Ну і так далі. Тобто, зверніть увагу, у нас структура переліку елементів, да, вона, структура запису компонентів, вона, в принципі, стандартизована. Да? От. І ось для того, щоб цей перелік був згенерований автоматично, вам треба, щоб ось ці всі параметри були вписані в бібліотеці елементів. Ви один раз їх вписали і забули про них. Ви потім ці елементи будете 100 разів використовувати, у вас автоматично буде генеруватись ваш перелік елементів. От. Якщо ви будете використовувати, я рекомендую ось ці додатки до Altium Designer, які автоматизують оформлення переліку, то вам треба, щоб у вас були прописані параметри з ось такими назвами. Там, де треба, наприклад, там, де не треба Power Voltage, ви цей параметр не вказуєте. Ну, зверніть увагу, бачите, от у нас Power Voltage є для електролітів, є для резисторів. А параметр номінал елементу, value, він є для резисторів, конденсаторів, дроселей. Тобто, от фактично у нас тут є опір, ємність, ємність, індуктивність. Це все номінал нашого елементу. Скільки там у нього мікрогенрів, мікрофарадів, ом, кілоом і так далі. А назва, відповідно, є всюди. Назва, назва, назва. Тобто, цей параметр назва – це manufacture part number. Тобто так, як цей компонент називається у виробника. Тобто, наприклад, якщо ми беремо ось цю мікросхему, ту, яку ми розглядали як приклад, то зверніть увагу, от у нас його, її, вірніше, назва. Бачите, DPS-62-86-10YCHF. Тобто це повна назва нашого компоненту. Це те, що ви повинні вказувати в параметр Manufacture Part Number. Причому зверніть увагу, якщо ми дивимося документацію на цю мікросхему, ми можемо побачити, що тут буде написано просто TPS-62-860. А тут у нас 82-610. Да? Тут 82-86-1 і 82-86-0. Тобто це значить, що можуть бути певні варіації, і треба дивитись в таблиці. Упс. От наша таблиця. Чим ці мікросхеми відрізняються? Бачите, вони, наприклад, відрізняються струмом. Тут 1 ампер, тут 0,6 ампер. От. І також вони можуть відрізнятись іще і чимось іншим. Да? Наприклад, там, робочою частотою. Зверніть увагу, бачите, 0,1 і 10. Да? От. Тому, коли ви вибираєте компонент, то ви повинні, ну, в першу чергу впевнитись, що це той компонент, який дійсно вам треба, наприклад, на 1 ампер, ну і тоді вже, звичайно, вибрати його саме десь там на маузері чи ще десь. І правильно прописати для нього, звичайно, параметри, коли ви розробляєте бібліотечний елемент. Тобто, якщо у вас ось ці всі параметри прописані, вони в бібліотеку вже внесені, то потім ви просто натискаєте кнопочку «Згенерувати перелік», і він у вас генерується автоматично. З форматкою, з розбиттям по групи компонентів і таке інше. Тому що теж у вас, бачите, компоненти, вони об'єднуються в групи. Наприклад, резистори разом, там діодні збірки, діоди разом, транзистори разом і так далі. Приклад переліку елементів, які оформлені за вимогами ЄСКД. Так, щось завис.
Так. Приклад переліку елементів по ЄСКД відповідно показано ось тут. Ну, тобто тут видно, наприклад, ті ж самі там конденсатори. Да? К5040 – це електролітичний конденсатор, от у нього напруга і номінал 1 мікрофарад. Точність, наприклад, тут не вказана, можливо, в параметрах. Не в параметрах, а в довіднику, наприклад, не було. Ну, от. Якщо це, наприклад, резистор, то тут, відповідно, от, точність вказана. Там роз'єм, відповідно, просто назва елементу, і все, більше нічого нема. Кварцевий резонатор, тут частота вказана і назва компоненту. Ну, тобто, в принципі, приклади переліку елементів, вони є. Ну, ще раз повторюсь, якщо ви хочете автоматизувати свою працю, то ви повинні вказати правильні параметри. Зрозуміло щодо цього питання? А ще уточнення. Виходить, якщо... Ну... Для резистора, наприклад, не треба вказувати параметр ємність, так же? Ємність, дивіться, тут для того, щоб автоматизувати все це, ви вказуєте не параметр ємність, ви вказуєте параметр value. Value – це номінал, да? Значення. Тобто, у кожного пасивного елемента, от, наприклад, я зараз повернусь на схему. От бачите, тут параметр value. А для резистора, наприклад, якщо я знайду десь зараз тут резистор, де ж мені тут його знайти? А якщо це мікросхема якась, то треба параметр value? Ні, ні, звичайно, не треба. Тобто ви вказуєте лише ті параметри, які потрібні. Ясно. Тобто для конденсатора, наприклад, вам треба ТКЄ, а для резистора ТКЄ не треба. То ви не будете, звичайно, його встановлювати. А для конденсатора, наприклад, от є такі параметри ТКЄ. Толеранс, відповідно, це точність. Толеранс буде, наприклад, для всіх ваших пасивних елементів, для конденсаторів, дроселей, резисторів. От, а для мікросхем не буде. Ось ті параметри, там от supplier, price, відповідно, це, як то кажуть, мої внутрішні параметри, тобто це те, що, ну, я використовую. Тобто їх вам не обов'язково робити. Хоча, ну, якщо хочете, то все ж таки price і, от, наприклад, посилання на компонент десь на сайті поставника, постачальника, бажано робити. Це плюс, звичайно, буде. Ну, це вже, як то кажуть, таке додаткове. Додаткові зручності. Тому що, наприклад, якщо я хочу зараз швидко перейти на цей компонент, то зверніть увагу, тут у мене є references, бачите, manufacturer URL, datasheet, supplier link. Тобто я можу відразу перейти на Mouser і подивитись відповідно цей компонент. Що там змінилось, вартість, можливо, змінилась там чи ще щось таке. От. Якщо це цікаво, то тоді, в принципі, окремо якось про це розкажу десь на консультації, як це робити. Бачите, от ДК, той же самий компонент. Ну, подивимося вартість. 0,61. А у нас там було... Price 1, 1,43. Бачите, подешевів. Суттєво, причому. От. Ну так, да. Чому подешевів, бачите, тому що no NR&D, да, це теж важливо. От, not recommended for new designs. Тобто, в принципі, зараз цей конденсатор вже вони не рекомендують для нових виробів. Тобто, фактично, це вже, як то кажуть, тут розпродають залишки, можна сказати так. От. Ну, і ті ж самі параметри, такі як от datasheet, відповідно, тобто я можу швиденько перейти, відкрити datasheet для... Тут нема, скоріш за все, такого. Це не я робив цей бібліотечний елемент, тому тут не розміщується параметр reference. От, ну, а відповідно, ті, які я робив самостійно, то тут мені datasheet посилання. Ще питання? Ну, в принципі, більше немає в мене.
Окей, можливо, в інших є. Та теж, значить, немає. Теж немає. Ну, добре. Якщо питань нема, то тоді зараз я буду займатися перевіркою відповідно лабораторних робіт. От, якщо у когось є питання з точки зору варіантів, отримати варіант, то теж пишіть. От, ну і в принципі, відразу ж після того, як я перевіряю, то тоді теж пишу вам про те, що робота перевірена, відповідно, дивіться, аналізуйте, от, де є якісь зауваження. От, ну, вже я думаю, що в цілому всі зауваження, які були, наприклад, по бібліотекам, я думаю, вже всі виправили. От, принаймні, більшість вже нормальні бібліотеки. От, по схемам теж дивіться на ті загальні рекомендації, які я наводив. Плюс до цього, ще раз повторюсь, слідкуйте за каналом, тобто в мене на моєму каналі в YouTube, там досить багато є різних відео, і, зокрема, з точки зору розробки третьої лабораторної роботи, відповідно, є окремо 3 чи 4 відео, які я записував вже досить давно, вже років, мабуть, 10 назад, чи 8, не пам'ятаю. От, там, відповідно, розписано, яким чином користуватись параметрами, директивами, тобто, в принципі, те, що треба знати з точки зору створення схеми електричної принципової такою, щоб вона була зручна для подальшої розробки друкованої плати. От. Ну і зараз, звичайно, ще раз повторюсь, вже час активно займатися курсовим проєктом, тому що, як я говорив на початку, якісна друкована плата – це процес ітераційний. Не можна зробити якісну друковану плату з першого разу. Тим паче, що у вас досвіду розробки друкованих плат ще набагато менше. От, тому чим швидше ви зробите першу версію друкованої плати, тим якіснішим буде кінцевий результат. От, тому не зволікайте, рисуйте схеми, створюйте бібліотеки елементів, показуйте це. Ну, відповідно, тоді вже приступайте до розробки друкованої плати. Тому що зараз у нас вже фактично 26 листопада. Тобто, в принципі, вже залишається менше місяця до кінця семестру і до початку залікового тижня. Окей, все, тоді на цьому закінчуємо нашу лекцію. Ми трошки затягнули 9:45. Ну, тоді я зроблю невеличку паузу і потім, відповідно, через хвилин 10 приступлю до лабораторної роботи. От. Все, тоді відключаюсь. Так, тут. Добре, дякуємо, до побачення. І вам дякую за участь. Так, до речі, треба подивитись, хто у нас тут був із учасників. Коваль вже вийшов, Солодовник вже вийшов, бачите, добре, що з'явився Солодовник. Так, Шокотько теж був, я бачив. Ну, сьогодні досить багато було тоді, да? Виходить. От. Окей. Тоді все.